Моє вітання. Ми сьогодні знаходимося в квартирі художниці та волонтерки Маріани Самбатян. Пані Маріана, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу хочу розпочати з того, що знаємо, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Розкажіть, будь ласка, чи почали одразу з початком повномасштабної війни? Так, це сталося. Ну, взагалі, я до війни багато років займаюся волонтерством, а після війни десь на 7-й, здається, день війни до мене звернулися з пропозицією координувати евакуацію людей з інвалідністю з України у Європу. І я погодилась, бо вже мала досвід координації, організаторських аспектів і волонтерства. І, чесно кажучи, не дивлячись на те, що це було доволі важко, емоційно це давало, це відволікало. Відволікало від війни, від всяких думок, від страху і тим паче розуміння того, що я якось допомагаю людям, це мені також допомагало. На початку багато людей евакуювалося, зокрема, із Запоріжжя, із Запорізької області, ті, хто приїжджали до Запоріжжя і звідсіля вже виїжджали, зокрема, також із Маріуполя. Як вам емоційно вдавалося, втримати отой весь наплив, оскільки люди зі своїми історіями, і чи не виникало думки також виїхати? По-перше, скажу, що поток був дуже великий, то я ввечері написала пост в інтернеті, що люди можуть звертатись до мене, щоб я списки складала. І скажу чесно, перші 2 місяці, десь з 7-ї години ранку, іноді 6-ї години, і до 10-ї вечора мені дзвонили, іноді не було навіть часу поїсти, вмитись. Ось поток був дуже великий, питань дуже було багато. Я була і мені потрібно було і інформувати людей, консультувати, давати відповіді, як юридичні питання, відповідати на них. І були важкі моменти в цьому сенсі, що не всі мають право виїхати. Наприклад, були такі моменти, коли дівчина дзвонить і каже, що в неї дитина з інвалідністю 3-ї групи і чоловік призивного віку. І вона питає, щоб вони виїхали, а чоловік не має права виїхати. І, було відчуття, наче я на Титаніку, і мені необхідно вибрати, хто поїде, хто ні. Це дуже було емоційно важко, особливо, коли в такі моменти людина ледь не плакала. І так, людей багато виїжджало, в мене самої думка не була. Ні, звичайно, мені з усіх боків казали, виїжджай. Майже кожного дня я чула ці пропозиції, і навіть від знайомих у Європі, в Америці, мені казали, що підтримають мене, якщо я вирішу. Але, чесно кажучи, не знаю, як це виглядає, може трішки божевільно, але кожна думка про виїзд з країни, з рідного Запоріжжя, кидала мене в дуже страшний стан. І в черговий момент, коли мені це казали, я вирішила, що ні, я не хочу виїжджати. І коли я прийшла до цього рішення, мені стало спокійно. Я не жалкую, що я не виїхала. Я, звичайно, хочу побачити світ, хочу побачити Європу, але не в якості емігрантки, а в якості туристки. Тому я чекатиму саме такої нагоди, коли поїду як зі своїми картинами чи зі своїми виставами і побачу світ. А поки я хочу бути в рідному місті, в рідних вулицях і тут бути, допомагати людям, чим можу, це моє рідне місто. Як, власне, вдавалося організовувати евакуацію, оскільки люди з інвалідністю мають особливі потреби? Можливо, треба було домовлятися одразу, аби були спеціальні вагони, і чи треба було додаткові люди, які допомагали б евакуюватися? Так, чесно кажучи, кожна евакуація приблизно 50 людей, можна сміливо сказати, що задіювала приблизно 3 сотні людей.
для такої евакуації. І спецвогон був кожного разу, за виключенням одного разу, коли ми не вокзалом відправляли людей, а на автобусу, автобусом. Чесно кажучи, дуже складно. Не вважаю, і враховуючи той момент, що кожного дня, ну, по-перше, людей, групу приблизно 30-50 людей за два дні ось зібрати. Тобто доходить інформація, знову є куди відправляти. Два дні, через два дні відправка. Тобто мені більше 300 людей потрібно обдзвонити, запитати, сказати всі умови, люди думають, ну це дуже важкий момент. І потім бувало таке, що ось сьогодні відправка, зранку дзвінки, і деякі люди відмовлялись. І так жодного разу не було таке, щоб хоча б двоє-п'ятеро людей не відпали. І їм потрібно цього ж моменту шукати заміну, якщо б давалося. Ось і волонтери відправляли, напрямок був такий від Запоріжжя зазвичай до Львова. У Львові люди залишались приблизно на одну добу, їх там кормили, тримали і потім відправляли далі у Європу. Зазвичай це була Германія, була Іспанія, Франція, Чехія і ще кудись відправляли. Ви зазначаєте, що бували такі випадки майже кожного разу, що люди відмовлялися. Через що таке ставалося? Боялися їхати, наприклад, чи, наприклад, просто змінювали рішення і вирішували залишатися? Різні моменти. Інколи просто вирішили ні. Інколи, ось, знаєте, я подумала, в мене котик, я його не кину. Такі моменти були. Були моменти, коли там людина відчуває захворіла, чи ще щось. Ну, і добре ще, коли людина хоча повідомляла. А були такі, яких чекають ось на вокзалі. Я дзвоню, алло, ви де? А люди, ой, ні, я не поїду. Ось такі моменти були. Були такі моменти, коли людина спочатку реєструвалася на виїзд, а потім, коли я черговий раз дзвоню, що знову відправка, люди казали, що дякую, ми передумали, ми хочемо залишатись. Тобто перша хвиля страху, паніки відходила, на мою думку, як я дивлюсь, і люди вже залишались в місті. І, чесно кажучи, були такі люди, які виїхали, такі, а як нам повертатись? І такі теж були. Хочу сказати, що ще додати, були жахливо важкі моменти, коли, наприклад, людина, їй необхідно інсулін тримати. І потрібен холодильник. Як відправити? Це дуже складно. Чи людину ось у Німеччину відправляли, необхідна була киснева не подушка, а якийсь апарат. І необхідний для цього апарату електричний струм. Ну, тобто такі відправки були дуже складні. Були такі моменти, коли неможливо було відправити людину. Було різні. Я, чесно кажучи, я навіть пишу книгу, хочу потім про це розповісти, бо моментів було дуже багато. І це жахливо важкий досвід, але він дозволив мені ще більше дізнатись, пізнати людей, як з гарного боку, як і не з дуже гарного. Люди дуже різні, і такі моменти дуже відкривають людську природу. Скільком людям з інвалідністю ви допомогли евакуюватися чи підраховували, власне? Ми відправляли людей з інвалідністю з їх рідними. Тож приблизно, я можу сказати, загалом, скільки людей, вийшло більше 300 людей. Ні, навіть більше 400, мабуть, відправляли, бо в нас не було таке обмеження, що відправляємо тільки людину з інвалідністю. Відправляли, звичайно, тих, хто по закону мав можливість виїхати. Ну, маю на базі родичі. Були такі питання, можна я з сусідкою виїду? Ось таке неможливо. І важливий момент, що людей заселяли там, і це теж ми потім питали моменти у людей, як вони влаштувалися. Тож багато людей дякували за
і доповідали, як вони там знаходяться. Тобто не кидали на призволяще, а продовжували тримати контакт, так, підтримувати зв'язки. Так, я до сих пір, тих, хто відправлявся ще 3-4 місяці тому, я до сих пір іноді получаю, отримую такі моменти, дякуючи повідомлення від них, і все чудово. Власне, а зараз продовжуєте допомагати евакуюватися, чи от кількість охочих зменшилася? Кількість охочих дуже зменшилася. Це по-перше, мій телефон вже не гарячий від дзвінків. А по-друге, зараз на даний момент безкоштовних потягів немає. Остання відправка була, ну, я займалась півмісяці тому, приблизно так. За даною інформацією, на сьогоднішній день це була поки що остання відправка. Чи буде наступні, важко сказати, бо і охочих людей вже нема. Може, одна людина якась подзвонить, чисто запитати, і все. Ось такого ажіотажу вже нема. Ви зазначали також, що і дзвонили люди, питали, а як назад? Чи дійсно повертаються і чи вже маєте досвід допомоги навіть з поверненням, коли дзвонили і питалися? Такого поки ні не було. Саме людей з інвалідністю не відправляли назад. Я знаю, що здорові люди багато повертаються. Людям з інвалідністю взагалі важче. Це, до речі, одна з причин, за яку я теж не виїхала, бо я розумію, що дорога дуже важка. І якщо люди гадають, що ой, я просто на шарика відправлюсь і мене там будуть тримати, годувати і все таке інше, це така подорож. Це не подорож, це випробування, і це потрібно розуміти. Ось, тому я вирішила, це не для мене. Я інші подорожі люблю. Ось, поки що не повертались люди, але я впевнена, що це буде. Пані Мар'яно, ви зазначаєте також про те, що це не подорож, а випробування. Але люди з інвалідністю, які залишаються, зокрема, в Запоріжжі, в Запорізькій області, як їм бути? От як ви з власного досвіду скажете, що робити, аби не занепадати духом і дійсно, що життя продовжується, і аби не впасти в депресію? Мене, особисто, рятує творчість. Це просто моя манна небесна і... Чесно скажу, перший тиждень був важкий. Була і паніка, панічні атаки, було лячно. А потім я вирішила, скільки можна. Спочатку ще допомогла ще волонтерська діяльність. До евакуації ми з акторами допомагали літнім людям з їжею, бо ми за кілька днів до початку війни ми виступали з виставою, зібрали кошти для того, щоб допомогти літнім людям, тим, хто прийшов жахи Другої світової війни, ось тим, хто вижив. І ми зібрали кошти, опа, війна. І потім, коли вона почалась, я вирішила, люди, альо, ми ж зібрали кошти, потрібно це довести до кінця. І це теж допомогли мені, акторам, порушити і щось робити. Ось це допомогло. Коли ти щось для когось робиш, це дуже допомагає. Ось потім творчість. Мені, оскільки я художниця і в мене є учні мої, я вирішила привести безкоштовно для них творчу терапію, арт-терапію. Це взагалі магічна річ. І я пам'ятаю, коли я зібрала їх в онлайн-форматі, бо дехто вже виїхав, дехто залишився тут. Ось із різних куточків світу ми зібралися у Zoom'і. І я пам'ятаю, як на початку заняття вони всі були налякані. А діти, це діти, вони близько приймаються. І за півгодини, перші півгодини заняття ми вже сміялися і вже були розслаблені. А наприкінці заняття вони виплеснули все на папір, всі свої емоції, страхи і всі хвилювання на папір.
І все, їм це допомогло. І більше місяця я займалась з дітьми безкоштовно, щоб їм допомогти. Тобто на сьогодні сміливо можете сказати, що люди з інвалідністю, які хочуть себе реалізовувати, вони мають таку змогу. Це не значить, якщо йде війна і вони не виїхали, то закритися від світу. Ні. В мене, як тут, в мене ще інклюзивна, єдина така інклюзивна театральна трупа «Рівні можливості», в якій частина акторів – це люди з інвалідністю. Ми через 2 тижні, не пам'ятаю точно, після початку війни, я сказала, агов. У нас були плани, все, репетируємо. Ми почали репетирувати онлайн, потім, коли майданчик, де ми репетируємо, відкрився, ми ходимо зараз туди, і в тому числі люди з інвалідністю. У мене більша частина акторів не виїхали, залишилися, і ми репетируємо вже 4 місяці. Наша вистава сповнюється таким новим світом, новими почуттями, емоціями. І, чесно кажучи, кожна неділя нашої репетиції – це можливість відкинути, відсторонити від себе негатив, подивитись у бік світу. До речі, наша вистава, над якою ми працюємо, так і називається «Світло у темряві». Тобто вона несе такі моменти, такі відчуття, що людина приходить крізь випробування важкі, хвилювання, там є драма, але потім виходить на світло і отримує щастя. Тобто ця вистава – це буде надія. І коли ми приходимо, проживаємо почуття наших героїв, ми відкриваємо щось нове для себе. Крім того, це теж терапія, бо ми, працюючи над персонажами, ми багато в собі відпрацьовуємо. Це теж магія. Це ви мене зараз трохи за лаштунки вели. Це ви про нову виставу розповідаєте? Чи вистава, яку ви готували до початку повномасштабної війни, а зараз змінюєте? Ця вистава живе 2 роки, але вона на 70%, то й на 80% змінилась. По-перше, спочатку, коли ми грали, змінився майже 90% акторів, тобто майже новий склад. По-друге, коли я працювала над виставою 30-32, з якою ми виступали перед війною, до речі, всі глядачі пишуть мені до сих пір, хто були. Ви що, вангували війну? Ось таке було. Тому сподіваюся, що я навангую мир, як в цій виставі. Ось. І та вистава 30-32, вона дуже сильно підняла рівень нашої акторської діяльності. І я, як режисер, як авторка сценарію, з іншими очима, після того досвіду, подивилася на світло у темряві. І я доповнила новими сценами, новими героями. Я змінила ситуації багато. Тобто зараз ті, хто бачили ту виставу, зовсім не пізнають. І я сама, як авторка, дивлюсь, це небо і земля. Так, я любила і ту версію вистави, дуже любила. Але те, що народжується зараз, це зовсім інше. І емоції потужніші, сильніші. І зміст глибший, і почуття більш об'ємні. Тож я гадаю, що ми будемо вмикати світло у душі наших глядачів і у собі самих. Це скільки людей, скільки акторів грає у самій виставі? 23 актори, якщо я не плутаю, задіяні у цій виставі. І люди з інвалідністю, і волонтери. Ось, до речі, ми зараз шукаємо один актор наш, має поїхати і залишає нас, нашу родину. І ми шукаємо, як би так мовити, алкоголіка. Тобто людину, яка схоче зіграти алкоголіка, але при цьому доєднатися до нашої театральної родини і взяти на себе деякі адміністративні моменти, допомагати нам і бути в нашій творчій божевільній родині. А коли плануєте прем'єру? Оце питання важкувате.
бо враховуючи війну, ну, важко, дуже важко сказати. Ну, так, я планую, мабуть, за 2 місяці, щоб ми виступили. А там будемо дивитись, де, чесно кажучи, мої актори налаштовані так, щоб і в бомбосховищі ми готові виступити. Ну, звичайно, те, що ми показуємо, краще в театрі виступити, показати. Але будемо підлаштовуватись під ті події, які будуть, під ті закони, які будуть. Ми ж не знаємо, як в кінотеатрі зараз можна ходити, але як там буде. Це приблизно, і сподіваємось, що ми виступимо. І крім того, ми хочемо не тільки виступити, а і не тільки подарувати людям емоції і дати їм змогу відчути те саме світло у душі. А ще й хочемо зібрати, тобто це буде безкоштовна вистава, але всі охочі зможуть внести кошти, і всі до останньої копійки ми хочемо відправити тим хлопцям, військовим нашої армії, хто отримав інвалідність. Ви також на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook ділилися тим, що маєте досвід кінематографічний. Власне, що за зйомки, що за досвід, чи вперше дійсно для вас, чи паралельно з виставою ще знімаєте якийсь і соціальний фільм, можливо? Так, у мене був перший в житті настільки професійний досвід відеозйомки. Мене найняли як актрису. У нас в Запоріжжі, я з великою гордістю про це говорю, є команда «Framestock». Вони знімають відео, які потім передають у Європу, в Америку. І це настільки високого рівня відео, що, ну, я б сказала, кіно. Справжнє кіно. Поясню, що таке відеостоки. Це, наприклад, коли ви дивитесь YouTube, якусь передачу, вам розповідають про щось, і під час цієї розповіді ви бачите якийсь відеоряд на цю тему. Ось ці відеоряди, як фільми, знімають різні компанії. І в нашому місті теж таке знімають. Вони мені пропонували, ну, вони захотіли зняти інклюзивного характеру відео ще до війни. Я отримала від них пропозицію. Потім почалась війна, і раптом через ось 2 місяці тому вони сказали, що вони повертаються до своєї діяльності і хочуть все відзняти. Я погодилась. На даний момент в мене вже було 3 дні знімальних, кожен з них це по 8 годин. І оператор, він же і режисер цього моменту, він настільки детально підходить до всіх моментів, я просто в захваті. І камери, як вони ходять, плавають. І окрім того, що це, так би мовити, робота, а мене надихає те, що це інклюзивна зйомка, інклюзивного змісту, яка колись будуть купляти, десь показувати, це буде трішки змінювати людей, світ у сенсі інклюзії, тому що там показують різні і побутові моменти, і не тільки побутові. Ми в театрі граємо, і здорові актори, і я на візку. І були моменти романтичні, де я там і партнер по сцені грали таку пару, де він мене кормить, і все таке, ну, дуже мило, і різні моменти, які показують, що люди з інвалідністю рівні з усіма і можуть бути гідними членами суспільства, яким є що дати світові. Тому я дуже рада, крім того, це дуже мені подобається. Кожна зйомка я приходжу така, це аромат, це камери, все, я дуже це люблю. А крім того, ми для вистави «Світло в темряві» знімали відео дуже романтичного складу, де наші герої гуляють по місту. Це було дуже спокійно. Це було випробування. За відео, яке триває 3 хвилини, ми знімали більше 3 годин. Так, це було важко, але дуже мило, романтично. Крім того, цей відеоряд буде під пісню групи «Sky», відомо в Україні рок-групи. І
мені вони особисто дозволили використовувати їх пісню для цієї вистави, тому все буде офіційно. І мені це дуже подобається, показати такі почуття через пісню улюбленої групи. Тобто це ще все на нас чекає. Так, ну, можливо, це за якийсь момент до вистави я така підкину в інтернет ці відео. Люди подивляться на цю романтику, налаштуються на такі почуття і прийдуть до нас на виставу. І маємо ще буквально декілька запитань. Ви зазначали також, що арт-терапією для учнів своїх допомагаєте, скажімо так, подолати і ті страхи, і опанувати, скажімо, свої емоції під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України. Ви художниця. Що зараз, скажімо, які мотиви, можливо, навіює війна, чи намагаєтесь і прагнете, скажімо, до світла, чи все-таки ще от душа в жахіттях, переживаннях? Творчість завжди охоплює і гарні моменти, і негативні. Я охоплюю те і те. Нещодавно я закінчила картину, яку почала у перші дні війни, де мені хотілося, це була моя терапія, мені хотілося намалювати картину з миром, з мирним небом над українським полем. І ось всі ці місяці я її малювала, кілька днів тому я її закінчила. Крім того, це такий позитивний момент. Також я малюю жахливу картину, де дитина посеред війни сидить з котиком і на фоні танку, який горить. Цю картину ще не закінчила. Це такий негативний момент, негативна історія через творчість. Також я намалювала новий стікер-пак під час війни, бо вважаю, що про війну, навіть про таке жахливе явище, як війна, потрібно говорити, можна говорити якось через щось добре. Тому я намалювала емоційний стікер-пак, де українська дівчина з таким волоссям, як в мене, ось говорить про те, що ну, те, чим ми обмінюємось весь цей час, це і «Привіт, ми з України», емоція, стікер, і «Це буде Україна», і «Як прийшла ніч», «Тихої ночі», ну і все те, чим ми обмінюємось весь цей час, це яскраво, емоційно. Ось, і я, намалювавши цей стікер-пак, зробила його безкоштовним, щоб люди могли скачувати і користуватись ним. І мені було дуже приємно, коли люди писали коментарі, що їм не тільки не просто подобається, а це допомагає якось легше переживати емоції. Одна дівчина написала, що її чоловік воює, і їй приємно посилати йому ці стікери. Це позитив. А зараз в розробці в мене стікер-пак з псем патроном і з калушем. Хочу такі моменти теж підкреслити, щоб люди могли обмінюватись. Тож і це моя, так би мовити, терапія. Ну і, звичайно, я дуже рада, в мене був, це стало моєю психологічною підтримкою, і не тільки психологічною, коли десь до першого місяця війни одна дівчина з Нью-Йорку замовила в мене дві картини в форматі Digital Art, не те, що інклюзивно українського змісту. Я ніде його не викладала, бо підписала контракт про те, щоб ніде не показувати. Це вже її продукція. Ось, але мені це дало змогу, що в мене робота. Цей складний час – це дуже важливо. Робота, всім потрібно їсти. І мені було дуже цікаво малювати це. Це був дуже креативний зміст, бо я малювала не реалістично, а більш символічно. Через символіку, через кольори, і це було дуже незвичайно. Тому я була в захваті це створювати. Це моя реалізація. І, власне, наостанок хочу вас ще запитати про книжку. Книжку ви згадали, що хотіли б написати про пишу. Ваш а вже пишете, так? Про що це буде книжка, одна чи декілька? Це буде одна книга, один том.
Книгу я почала писати ще до війни. Я не знала, що таке буде. Це автобіографічна книга. Мені багато людей казали, що я маю щось таке написати, бо ну, так траплялось по життю, що через свою впертість я виконала ну, немало своїх мрій з дитинства. І мені самі досить здається, що це було неможливим. Кожного разу, це коли я стала журналісткою, коли я мріяла про це з дитинства, як я цього досягла. Коли я відкрила власну студію живопису, теж я про це не мріяла. Коли я стала актрисою і режисеркою, я теж про це мріяла, але не думала, що це стане реальністю. І всі моменти, коли я досягала крізь дуже важкі моменти, крізь випробування, я почала її писати ще рік тому. Коли почалась війна, я зрозуміла, що це дуже-дуже важливий етап не тільки мого життя, а взагалі людей. І їм буде дуже близько почути, подивити, прочитати те, про що я пізнала. Ось тому там будуть моменти, як проходити ці випробування. І що можна, власне, через такі важкі моменти, а що може бути жахливіше, ніж війна, отримувати позитив. Я гадаю, що це, бо я сама бачу, як, що це мені дає, і як це необхідно. І гадаю, що може це буде надихати читачів. Я пишу її частинами. Коли трапляються моменти, я записую через телефон, іноді вночі така лежу, хопа, думка з'явилася, взяла, записала. Ось ця книга завжди йде зі мною. Поки ще черновиковий такий варіант її назви, коли вже немає сил, але ти віриш. Ось така буде назва, може потім я її зміню. Я сподіваюся, вона буде надихати людей, головне мені її закінчити. Бо я ще й сценарій пишу, а планую ще два сценарії написати. Тому часу багато, не буває зайвого. Пані Мар'яна, я вам дуже дякую, що ви поділилися своїми творчими успіхами, розказали про волонтерську діяльність. Я бажаю вам все закінчити, що плануєте, і розпочинати нове, і бажаю на це наснаги і творчих сил. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що ми зараз знаходимося вдома у волонтерки, у художниці Мар'яни Самбатян. І говорили ми про реалізацію мрій під час війни, яку розпочала Росія проти України. Залишайтеся Суспільним.